Це вже друга місія компанії ПУМ в нас на підприємстві. Півтора роки назад саме містер Вільям був в нас на аудиті. Він дав нам певні перші рекомендації, як по своєму баченню самого приміщення лабораторії, набору обладнання і самих процесів, які мають бути тут відбуватися в цій лабораторії. Рано чи пізно ми підемо в Європу, ми маємо бути готовими до європейських стандартів, до нового підходу, до якості продукції, до її безпеки і таке інше.